І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу лікарі швидкої в області 471 раз виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 184 виклики і за ніч 84. За добу в Тернополі госпіталізували 36 людей. Вчора близько 23 години лікарі викликали на вулицю Руську. Там трапилося ДТП, зіткнулися два автомобілі, травмувалася жінка. Її доставили з незначними травмами до університетської лікарні. І на вулиці Парковій близько 22:40 37-річну жінку побив її співмешканець. Жінку доставили до травмпункту із незначними травмами. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Станом на 6 годину ранку через негоду на Тернопільщині, а саме через пориви вітру, без електропостачання залишилося 14 населених пунктів. Зокрема, у Бучацькому районі 7 населених пунктів, у Збаразькому – 4, у Гусятинському районі – 2 і у Борщівському – 1. Зараз електропостачання відновлюють, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ярослав Скалецький. І сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Ягільниця і Долина Чортківського району. З 9 до 16 години у селі Сура Шумського району, у Вороб'ївці та Полупанівці Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці Борщівського району, у Хоросткові і Карашенцях Гусятинського району, у Зарубинцях, Стриївці і Старому Вишнівці Збаразького району, в Оришківцях Лановецького району, у селах Доброводи, Вістря, Криниця Монастириського району, у Юстинівці, Завалові та Кам'яній горі Підгаєцького району, в Острівці, Буданові, Старій Брикулі, Варваринцях, Гайворонці Теребовлянського району, у Рідодубах, Білому Потоці, Ромашівці, Косові, Чортківського району. З 9:30 до 16:00 години у Дичкові і Плотичі Тернопільського району. З 9:00 до 16:30 у селі Горішня Вигнанка Чортківського району. З 10:00 до 16:00 години у Кременці, Почаєві, Колосові Кременецького району. З 10:00 до 17:00 години у селах Присівці, Піщани, на хуторі Озерна Зборівського району. У Великій Плавучі Козівського району. З 11:00 до 15:00 години у селі Олеша Монастириського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Під час погіршення погодних умов у найближчі дні, яке прогнозують синоптики, а саме зниження температури повітря і утворення снігових заметів на автошляхах, працівники «Укравтодору» готові допомагати людям, які потрапили у складні ситуації на дорогах. Звертатися до представників служби в області можна за телефоном 0352-52-65-32, повідомляють в «Укравтодорі». Сьогодні о 10-й годині у Ланівцях у Будинку культури відкриють одноденну виставку картин художника із ланівців Олега Дроботського «Донецький аеропорт». Експозицію організують представники Лановецької міської ради до 4-ї річниці виводу військ з Донецького аеропорту. До виставки увійдуть 25 робіт художника Олега Дроботського. Про це розповів міський голова Ланівців Роман Казновецький. Картини є в різних розмірах, є і форматом 2,80 на 1,60 м, тобто це великі полотна, і вони, в принципі, передають життя хлопців, які були в Донецькому аеропорті. В будинку культури, навіть музей імені Марчука. В цьому приміщенні, яке добре розвалене, ми якраз хочемо передати атмосферу Донецького аеропорту. Виставка триватиме до 16-ї години. Після її закриття картини повезуть експонувати до Києва у виставковий центр, каже Роман Казновецький. І на цю годину у мене все. Зустрінемось за півгодини.